рада, дорогі родина, всі, хто присутні на цьому місці. Я разом з вами від щирого серця хотів би сказати за цей день, подяку Богу віддати, що ми маємо цей день. Ви знаєте, коли у світлі подій останнього часу, особливо на нашій батьківщині, мені стали дуже знайомі, близькі, дуже відверті слова, які записав колись пророк Єремія. В 33-му розділі він там сказав такі слова для Ізраїля. Ми знаємо, що були моменти в житті Ізраїля, коли Господь допускав за те, що вони відступали від Господа, в деяких моментах вони були в полоні. Вони були полонені, але потім Господь знову виходив своєю милістю, благословляв їх. І там в 33-му розділі є таке прекрасне слово. Воно мене по-особливому сьогодні надихає. Я розумію, наскільки це велика Божа милість. Каже, що і знову буде на ваших вулицях, на вулицях Юди, Єрусалима, каже, буде чути голос радості, голос весілля, голос молодого і голос молодої. І я вам хочу сказати, що те, що ми маємо цей день, це величезне Боже благословіння. Те, що на наших вулицях ще звучить голос жениха і голос невісти, голос молодого і голос молодої, це Боже благословіння. І цим благословінням ми повинні дорожити. Тому що не завжди так було і не завжди так буде. І ось тепер в мене є коротеньке питання до наших молодят. Я хотів би сказати для всіх, це Данік і Ірина. У мене є до вас коротеньке питання. Ви знаєте, я не буду зачитувати, щоб не займати час, але є місце в Євангелії від Івана, де описується про те, що третього дня було весілля в Кані Галілейській. І, каже, була позвана туди на те весілля мати Ісуса, і Ісус був покликаний туди. І я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте ті події, ви люди, які читаєте Біблію, і знаєте, що там трапилося. Але я хочу сказати лише одне слово, що на протязі того весілля люди, які запрошували Ісуса, вони переконалися в тому, що їм необхідний був там Ісус. Що вони не помилилися від того, що позвали на своє весілля Ісуса. Чи бажаєте ви, дорогі наші Ірина і Данік, сьогодні на ваше весілля запросити Ісуса? Слава Богу! А тепер я всіх закликаю, абсолютно всіх, хто прийшов на це місце, від щирого серця, за бажанням наших молодят, призвати ім'я Господнє і запросити на це місце присутність Господню. Боже милосердне, схиляємось перед величчю Твоєю цей час, Господь. Ми вдячні Тобі за цей день, який Ти для нас подарив. Боже, слава Тобі, алілуя Тобі, Господи, що в житті нашої, Господи, молодят, є цей день, Господь, що в житті нашої родини є цей день. Я дякую Тобі, алілуя Тобі, Господи. Але ми, Господи, ніяку справу не хочемо робити без Тебе. Ми хочемо її робити з Твого благословіння. Ми хочемо відчувати Твою присутність. Ми хочемо, Господи, те, щоб Ти цю справу взяв свій уділ, Господь, і повів її так, як хочеш цього Ти, Боже. Я дякую Тобі ще раз і прошу Твого благословіння, Господь, на весь хід цього служіння. Особисто мене, як раба Твого, благослови, Господь, і вложи в моє серце, мої уста ті слова, які я міг би передати, Господи, і вони б стали благословенням для Ірини, для Даніка, Господь. Прийми щиру подяку з уст наших за всі Твої милості і за цей день, який Ти нам даруєш, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Отож, дорогі друзі, я хотів би звернутися до Божого Слова, тому що ми розуміємо всі прекрасно, що це є християнський шлюб. І ми все маємо робити із благословіння Господнього і на основі Божого Слова. Я хотів би звернутися до першоджерел біблійних і коротесенько поговорити, як це можливо, коротенько поговорити про те, як Господь створював першу сім'ю. І хто закладав основи цієї сім'ї. І для цього я хотів би звернутися до Божого Слова. Це книга «Буття», перший розділ.
Навіть спочатку візьму, мабуть, із другого розділу, потім вернуся до першого розділу. І так, книга Буття, другий розділ, 18 вірш каже так. «І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловіку самотнім, створив йому поміч подібну до нього, і вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне. І Адама, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. І все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно імення йому. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна була до нього. До нього подібна була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: «Оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка». І перший розділ, вертаюся, зразу ж прочитаю, перший розділ, 26 вірш. «І сказав Бог, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так жінку створив. І поблагословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться, і розмножуйтеся, і наповняйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». Отож, дорогі гості, дорогі молодята, я спеціально прочитав це місце, щоб нам трошки відновити в пам'яті, все ж таки, хто започаткував шлюб. Можливо, хтось до нього відноситься по-різному тепер, на превеликий жаль, в час цивілізації, так званої, часто, мабуть, ця цивілізація, потрібно казати в кавичках «цивілізація». На превеликий жаль, інститут сім'ї, він порушується. На превеликий жаль, принципи Господні, які Бог уклав на початку світу, порушуються. Але я спеціально звернувся до першого джерела, щоб нагадати нам, що це був Божий задум. І коли Господь створив чоловіка і жінку, каже, я ще нагадаю оце місце, яке я зачитав, каже, і промовив Адам: «Оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого, вона чоловікові буде називатись, бо взята вона з чоловіка». І 24-й вірш каже: «Покине тому чоловік свого батька і матір свою, та й пристане до жінки своєї, стануть вони одним тілом». Тобто Господь на самому початку творіння, коли створив Всесвіт, коли за Словом Господнім була створена земля і небо, і абсолютно весь рослинний і тваринний світ, і як вінець творіння Божого, це була людина. Це вінець Божого творіння. І Біблія нам каже, що за образом нашим і подобою, тобто людина створена за образом і подобою Божою. На превеликий жаль, люди цього не розуміють. І замість того, щоб наближатись з роками, з сотнями, з тисячами років, наближатись до Господа, розуміючи, що вони є творіння, найвище творіння Господнє, створене за образом і подобою Божою. На превеликий жаль, люди часто деградують. На превеликий жаль, люди порушують принципи Господні замість того, щоб ставати щоденно ближчим до Бога і подібнішим до Бога, бо це Божий був задум створити за подобою і за образом своїм людину. На превеликий жаль, вони деградують, але слава Богу, що ми є в церкві Господній, що ми розуміємо деякі речі, що ми розуміємо те, за чиєю подобою і образом ми створені. І я дякую Богу, що ми розуміємо принципи Господні, які Господь заклав у сімейному житті. І коли Він каже, створив Адама, і приводив ось це все
абсолютно весь цей тваринний світ, і Адам давав назви. І Господь каже, що дещо побачив, ось цей вінець творіння, який був створений як вінок всього Божого творіння, і оказалося, що цей вінець творіння ще недостатньо гармонійно виглядає, тому що для нього дещо не вистачає. І Господь, уже я прочитав у другому розділі, що каже, і сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. Ось цей Божий задум, щоб панувала абсолютно скрізь гармонія, не тільки в рослинному, в тваринному світі, який Господь створив, і все прекрасно розставив по місцях, і океани, і озера, і моря, і річки, і гори, і рослини, весь світ. Це прекрасно, це гармонійно, це настільки прекрасно. Але ж для того, щоб була повна гармонія вінцю творіння, Бог дещо побачить, і Він каже, що недобре бути чоловіку самотнім. І через те Господь створив поміч, подібну до нього. Ви знаєте, можливо, на це ми не звертали уваги, але ж коли в першому розділі Господь говорить, ну, тобто в книзі Буття Мойсей пише за створення людини, то каже, що Господь каже, створимо і сказав, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. А коли говорить про творіння вже жінки, то він каже, створю йому поміч подібну до чоловіка, вже подібну до нього. І я б хотів би, щоб ми цей Божий принцип ніколи не забували, щоб ніколи його не порушували, щоб ми розуміли, що те, що створив Господь, воно завжди діє гармонійно. І якщо Господь сказав, що це Він творить поміч для чоловіка, нехай воно ніколи не переходить Божі грані, нехай воно ніколи не порушується, нехай Божі принципи в житті вашому, дорогі Ірина і Данік, не порушуються, тому що так Бог задумав, так Господь бачив своє творіння, Він розумів, для чого це Він робить, і Він знав, що все, що Він зробить, воно буде гармонійно працювати, аби тільки не порушувалися принципи Божої, можливо, субординації, Божої ієрархії, все те, що Бог створив, воно прекрасно, воно благословенно, воно гармонійне, аби тільки нам його сприйняти так, як потрібно, і виконати Боже Слово. І я хотів би звернутися далі, коли Біблія говорить вже в Новому Заповіті, коли ми читаємо про шлюб, про одруження. Біблія говорить, який шлюб має бути між чоловіком і жінкою, між дівчиною і хлопцем, між братом і сестрою. Тобто ми розуміємо, як Господь утворив. Але це Господь творив на початку створіння світу, і це Він особисто сам все звершував. Однозначно, що Він звершував його настільки чисто, свято, гармонійно, що воно не мало ніякої вади абсолютно. Воно було настільки прекрасно і благословенно до того часу, поки гріх не втрутився в життя цих людей. Але проходили, скажімо, роки, проходили тисячі років. І, скажімо, коли вже була церква Христова на землі, Господь попіклувався і про те, щоб ми, як віруючі люди, як християни, як діти Божі, щоб ми пам'ятали принципи Божої будови сімейного життя. І Біблія неодноразово каже, я розумію, що я багато вам сьогодні не зможу сказати, тому що це дуже багато часу треба. Я розумію, що ви виростали в більшості в церкві, ви можете читати Боже Слово, що я наперед вам і раджу, і далі будете, скажімо, на досвіді свого особистого життя пізнавати багато що, але деякі принципи, про які Господь говорив, я хотів би сьогодні нагадати. Це вже в Новому Заповіті, я хотів би зачитати Послання до євреїв, 13 розділ. Тринадцятий розділ до євреїв.
Четвертий вірш каже так. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Я розумію, дорогі Дані, Кирина, що, можливо, деякі моменти, коли ми читаємо Біблію, нам би хотілося якось трошки, щоб вони не стосувалися нас, щоб вони нібито відносилися до когось, але я хочу сказати, що ці принципи Божі, які Бог залишив для сімейного життя, вони є абсолютно для всіх людей, для тих, хто хоче пережити Боже благословення, для тих, хто в подружньому, сімейному житті хоче бути щасливим і благословеним, ці принципи торкаються абсолютно всіх. І Господь один із принципів, або одне із составляючих, можна сказати, того фундаменту сімейного щастя, сімейного життя, є ось цей принцип чистоти і святості, і непорочності як брата, так і сестри. Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне. Чому? Тому що якщо не так, якщо в цьому питанні порушуються Божі принципи, то ми розуміємо, що ми втрачаємо величезне благословіння Господнє. Благословіння Господнє завжди слідує за тим, де дотримуються Божих принципів, де шанують Боже Слово, де покоряються Божому Слову, де Боже Слово становиться керівником життя людини. Після того Господь обов'язково зі своєї сторони дарує благословення для таких сімейних пар, дарує благословення. І не буду довго говорити, тому що розумію, що час дуже швидко біжить, але хотів би ще на одну річ звернути увагу. На чому ще ж будується шлюб між дівчиною і хлопцем, між братом і сестрою, між тими, хто справді є дитиною Божою? Тому що якщо говорити про людей цього світу, ми розуміємо, що в них дуже швидко воно все будується, руйнується, можливо, за життя і разів 3, 4, 5 будується і руйнується. Але я говорю про шлюб між тими братами і сестрами, які бояться Господа, які хочуть від Господа благословення на своє життя. Я хотів би зачитати одне дуже-дуже цікаве місце. Я знаю, що багато з молоді це місце прекрасно знають, тому що ця книга сама по собі дуже цікава. І це місце буде із книги «Пісня над піснями». Восьмий розділ. Восьмий розділ – це останній розділ цієї книги. Каже шостий вірш так. «Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той Шеол. Його жар, жар огню, воно полум'я Господа». І сьомий вірш. «Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не зальють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім». Ми розуміємо, що одна із тих речей, яка являється фундаментом благословенного сімейного життя, благословенного шлюбу, це є те кохання, яке дарує Господь. Це не просто тілесне кохання, тому що люди в цьому світі кохають один одного, як я сказав уже, і за своє життя можуть п'ятьох покохати і розкохати. Правда ж? Ми це розуміємо. На превеликий жаль, можливо, воно в когось визве навіть якусь іронічну посмішку, але це і так, на превеликий жаль. Але тут, коли читати ось цю книгу «Пісні над піснями», ми бачимо усі ці відносини між коханим і коханою. І ось коханий висловлює такі слова до своєї коханої і каже: «Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамено своє». Тобто, щоб це не просто було щось, якісь звичайні фізичні почуття, чи можливо, щось подібне до того, але щоб це було настільки глибоке,
І далі він каже, що води великі не можуть заляти цієї любові. Не може ніщо і ніхто розлучити, ніякі обставини життя. Абсолютно, тому що те кохання, яке дарує Господь, воно не залежить від зовнішніх якихось подій, від зовнішніх якихось випадків життя, від якихось, можливо, фізичних випадків чи фізичних, скажімо, напрямків. Ну, я знаю, що якщо опиратися тільки на фізичну любов, то вона дуже скоро руйнується. Вона дуже скоро руйнується. Перше, друге випробування в житті таких людей, і така любов дуже швидко руйнується. Але ж та любов, яку дарує Господь, те кохання, яке всередині, те кохання, яке готове прощати, жертвувати, благословляти, уступати один одному, це кохання не світу цього, це Господнє, божественне кохання. Це кохання, яке проходить через різні перешкоди життя. І це не значить, що якщо Господь іноді дарує можливість або поєднує два серця, дві дороги в житті, хлопця і дівчини, брата і сестри, то це не значить, що цих випробувань не буде, тому що Бог цю пару благословив. Ні, подивіться на прикладі ось цієї книги, там через цю книгу ці відносини коханої і коханого. І ви пам'ятаєте деякі моменти, коли кохана вигукувала і говорила, каже до дівчат, коли виходила, пішла по вулицях його шукати, каже, чи ви не бачили мого коханого? Її, каже, зустріли, побили. Але ж це не зупинило її в пошуках свого коханого. Тому що її коханий, як тут написано, був положений як печатка на серце її. І так само для коханого вона була як печатка на серце. І не могли ніякі події, ніякі перешкоди, ніякі зовнішні проблеми і випробування зупинити цих молодих людей для того, щоб вони з'єдналися. Не було причини, ніякі води, ні ріки, ніщо не може заляти, роз'єднати цієї любові, тому що вона настільки велика і дарується згори від Господа. Це основні, можливо, речі, на яких будується християнський шлюб. Я знову нагадую, по-перше, чистота, святість, непорочність перед Господом і велике кохання або любов, яку дарує Господь, не людська, не просто фізична, тому що ми розуміємо, що ми всі люди на цій землі дочасні. Ми розуміємо, що якщо опиратися на деякі тільки фізичні речі, то ми розуміємо, що сьогодні Ірина прекрасна, гарна, пройде час, вона трошки поміняється на лиці, можливо, зміниться її фігура, колір волосся поміняється, а так само і Данік. Зараз гарний, стройний, але якщо Господь дозволить ще жити на цій землі, ми розуміємо, які наслідки старих людей. Вони починають трошки нахилятися, опускатися руки, плечі. Правда ж, ми всі міняємося. Це нормально, тому що ми всі на цій землі дочасні. В нас є час, коли ми народжуємося, час, коли відходимо з цієї землі. І якщо тільки наша любов або наш шлюб будується на любові зовнішніх речей, то вона дуже скоро може закінчитися. Але любов, про яку написано в книзі «Пісня над піснями», це є благословенно, це є прекрасно, це є назавжди, це є до останнього подиху життя на цій землі. Це є любов, яка готова переходити через всі перешкоди. І щоб там в житті не було, ми готові преодолівати ось ці перешкоди для того, щоб досягнути один одного. І через те, можливо, сказавши коротенько ці принципи християнського шлюбу, я хотів би звернутися до вас, дорогі наші Данік і Ірина. Мені буде набагато легше дати вам коротесеньке наставлення як для Ірини, так і для Даніка, якщо я переконаюся, що ваш шлюб був побудований, тобто ваше бажання об'єднати своє життя були побудовані саме на цих принципах, які я зачитав. Звертаюся до Даніка. Данік, чи ти відчув ось це кохання як фундамент того, що ти бажав одружитися на Ірині? Чи ти розумів, що це щось надзвичайно прийшло в твоє життя від Господа? Чи, можливо, знаєш, і вже вік не зовсім молоденький, не 18, правда ж, не 20 років, а, можливо, десь зателефонували батьки і сказали, Данік,
Та доки вже будеш із валізою скитатися по всьому світі, десь оприділяйся вже. Чи все-таки ти, коли зустрівся з Іриною, коли почав спілкуватися, ти відчув ось те, що я зачитав в книзі «Пісні над піснями», коли ти відчув, що твоє серце по-особливому почало битися, коли ти відчув, що ритм твого серця змінився, ти відчув, що це те, що ти, можливо, так довго очікував. Як було в твоєму житті? Та пару слів буквально. Так, це я хотів сказати по-українському, не виходить, скажу по-русски. Я зрозумію. Да, так случилось. Ми зустрічаємося продовжительне время, і за це время я почувствовав ту саму любов, після якої кидається просто в пропасть, злітає до облаків і говорять, що да, я люблю, і я хочу жениться. То так оно і случилось. Води великі не можуть згасити кохання, ані ріки його не зальють. Так в твоєму житті сталося? Слава Богу! А тепер так само моє питання до Ірини. Іринко, я розумію, що вірю, так надіюся, але все-таки я хотів би почути із твоїх уст, можливо, і в твоєму житті було щось таке подібне, а може десь так само ти розуміла, що тобі вже не 15, 17, 18 років. Можливо, десь зв'язувалася з батьками, можливо, тато і мама казали, слухай, донечко, ти розумієш, що час втікає, ти не молодішаєш. Якщо який трапиться, ну, довго не роздумуй, просто йди. Чи все-таки ти дійсно зустрічала багатьох, можливо, десятки хлопців на твоєму життєвому шляху, але коли зустрілася з Даньком, ти відчула, що це є те, про що книга «Пісня над піснями» каже «Велике кохання». Я коли зустрілася з Даніком, то я відчула, що це велике кохання, і що це кохання від Бога. Слава Богу! Слава Богу! Я дуже радий. Я дуже радий. А тепер, дорогі, хочу сказати наші молодята і вся наша громада, наша родина, яка присутня на цьому місці, я хочу сказати, що вони на основі любові, на основі кохання хочуть заключити шлюб, шлюбний союз між собою. Розумію, що їхніх тут батьків немає, було б добре їх отут прямо перед вами запитати, але я хочу сказати перед цією родиною, що я мав розмову із батьками Даніка по вайберу декілька днів назад, я мав розмову із батьками Ірини. І вони, як одні, так і другі батьки, зі своєї сторони благословили цей шлюб. Вони дуже раді, вони навіть дехто з них висловлювався, що ми давно цього очікували, ми не могли дочекатися, коли це дійсно станеться, тому що наше серце вже давно благословляло це. Через те я радий, тому що з усіх сторін є згода, є благословення. Чому я кажу так? Тому що, на превеликий жаль, коли виходять заміж або женяться, що може потім якось там привикнеться, правда ж, ну, на превеликий жаль є і в наших християнських сім'ях, може потім там якось привикнеться, то це може потім стається так, що мучиться одна сторона, мучиться друга сторона, іноді мучаться служителі церкви, які ходять постійно розбирати ці сім'ї, на превеликий жаль. Через це дуже важливо, в першу чергу, щоб цей фундамент, ці составляючі фундамента щасливого і християнського життя, вони були в вашому житті. Чистота, святість і величезне кохання, дароване від Бога. Чому? Та тому, що це кохання, ось ця любов, яку дарує Господь, вона не людська. Вона, як я вже говорив декілька разів, і ще раз повторюсь, вона не залежить від фізичних факторів. Вона від Господа. І ця любов, це кохання буде впродовж вашого життя давати вам сили вміщати один одного, якщо навіть ви в якийсь момент будете не такими, якими сподівалась друга сторона. Розумієте? Є такі шлюбні пари, скажімо, що вони малюють собі свої уяви, як буде їх зустрічати дружина, як буде подавати на стіл, як буде посміхатися, як буде, скажімо, приготовляти ліжко і так далі. Так само і чоловік собі, тобто дружина малює собі, скажімо, якісь там кольорові, в кольорових казках, значить, уяву про свого майбутнього чоловіка, що воно має бути ось так. Я вам хочу сказати, що не завжди буває так, як ми іноді малюємо.
Але саме головне, щоб між вами було велике Боже кохання. Кохання, яке буде давати вам сили прощати один одного, вміщати один одного. Навіть той момент, коли, можливо, щось буде трошки не так, як ви сподівалися. І не просто прощати і вміщати, але ж навіть бути благословінням один для одного, бути доповненням один одного. Пам'ятати, що якщо, наприклад, сьогодні я десь помилився, завтра це може бути, скажімо, інша сторона, на моїй стороні може бути. Можливо, сьогодні я був неправий. І мене дружина не хоче, правда ж, простити. Тому що, ну, їй це десь зачепило, їй це образило. Вона ніжна посудина, про яку Біблія каже. Я розумію, що так буває, але пам'ятаємо, що ми люди недосконалі. Ми далеко недосконалі люди. Ми ті люди, які здатні помилятися іноді. Нам не хотілося б, щоб так було, але впродовж нашого життя бувають різні моменти. І треба пам'ятати ті речі, що якщо сьогодні я спіткнувся, тобто якщо сьогодні моя дружина спіткнулася, може бути так, що завтра спіткнуся я. Тобто я повинен бути готовий її прийняти такою, як вона є. Готовий простити, готовий покрити це любов'ю. Якщо це кохання від Господа, воно покриває. Біблія каже, що любов покриває багато, в російському перекладі каже, множество гріхов. А тим більше, якщо це трапляється якісь непорозуміння між людьми, які дуже сильно люблять один одного, то ця любов обов'язково дасть вам сили покрити ось ті недоліки, негаразди, які іноді в нас є. Бо ми, я ще раз повторюсь, далеко недосконалі люди. І так, я зараз коротенько хотів би буквально по, можливо, по два місця, по три нагадаю для кожного із вас. Зараз моє слово, моє звернення до Ірини. І хотів би перше місце прочитати, це Єфесян, 5 розділ. Єфесян, 5 розділ, від 22 вірша. Моє звернення зараз до Ірини, як до майбутньої дружини Даніка. І так, 22 вірш, 5 розділ Єфесянам. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружині, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловік любить, а чоловіки любить свої дружини трошки пізніше. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. І так, дорога сестричко Ірино, я розумію, що це слово не дуже легко сприймається жінками. Я вам хочу сказати, що іноді жінки розуміють, що те, що в Біблії записано в посланні ось апостола Павла, що дружини коріться своїм чоловікам як Господеві, а потім вже останні слова, яке зачитав, каже, і дружини своїм чоловікам у всьому коритися. Воно їх іноді трошки приводить в якесь недорозуміння. Їм здається, що тут Бог щось не продумав. Бог, можливо, трошки неправильно дарував на серце апостола Павла записати. Якось немає повної гармонії, якось не зовсім рівномірно розподіляється обов'язки чи права в сім'ї. Ні, я вам хочу сказати, що якщо Господь створив так людину, що спочатку був створений чоловік, а потім жінка як поміч йому, а ми зачитали на самому початку, як поміч йому, то це абсолютно нормально. Божі принципи, як я вже говорив, Божа субординація або Божа ієрархія, яку Бог встановив в сім'ї, вона точно є абсолютно благословенною і досконалою. І якщо обидві сторони виконають у своїм житті те, що Бог в своєму слові пропонує, то воно точно буде благословенням для вашої сім'ї. І я хочу сказати, що коритися своєму чоловікові та ще й в усьому – це не тяжко. І якщо між вами є кохання,
І якщо це чоловік, якого я люблю, якщо це чоловік, якого я очікувала десятки років, і тепер це є як відповідь від Господа для мене, такому чоловікові не тяжко коритися, зробити йому приємно, дати йому зрозуміти, що ти його поважаєш, що ти поважаєш його думку, що ти поважаєш його як голову сім'ї. Це прекрасно, це благословенно. Воно має наслідки благословіння в сім'ї. Це не тяжко. Тому що багато хто не розуміє і каже, а чому так Бог сказав? А чому Господь дарує, скажімо, такі правила для нас, жінок? Я вам хочу сказати, що ніколи коритися любому чоловікові не буває тяжко. Ніколи коритися людині, яка тебе любить, кохає, яка піклується про тебе, яка очікувала тебе так само десятки років і має тебе як подарок від Господа, ніколи не може бути коритися такому чоловікові тяжко. І так, нехай дасть Господь тобі мудрості, нехай дасть Господь тобі розуміння, що ось цей Божий принцип покори жінки чоловікові – це не приниження жінки, це виконання Божих принципів, яке принесе благословення в вашу сім'ю. Друге місце, яке я хочу сьогодні зачитати, це Колосянам 3,18. Воно дуже схоже місце. Колосянам 3,18. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Розумію, Ірина, що ти жила, може, не зовсім вже короткий проміжок часу, тобі Господь дарував прожити можливість, але ж і ти була сама по собі, правда ж? Ти була сама по собі, ти куди хотіла туди, їхала, вирішила сама в собі, вирішила, скажімо, це було твоє рішення, ти поїхала туди, ти купила те, ти придбала те, ти взяла білет туди і так далі. Але тепер приходить час, що Господь поєднує ваші дороги. Господь поєднує ваші дороги, і тепер твої, скажімо, усі наміри, усі плани, вони мають бути в згоді з чоловіком. Каже, слухайтеся своїх чоловіків. І можливо, може бути так, що іноді наміри або бажання, або розуміння того чи іншого питання, поїхати чи піти туди чи сюди, не співпадуть в Даніка з твоїми намірами. І це значить, для того, щоб панував у сім'ї мир, благополуччя, для того, щоб не порушилась гармонія вашого життя, ти маєш послухатися чоловіка як священника в вашому домі. Тому що це від Господа так створено. Я знаю, що, можливо, в якийсь момент це буде не зовсім легко, тому що, я ж кажу, вже десь сформувався свій характер, правда ж, свої бачення, свої пріоритети, але ж, так каже Біблія. І воно послужить для благословіння, тому що те, що ти його не послухаєш і зробиш те чи інше, підеш чи поїдеш туди чи інакше, воно точно не послужить благословенням для вашого дому. Воно точно десь заб'є клина між вашими відносинами. І щоб того не було, моє благання, моє прохання, щоб ти звернула увагу на Слово Боже, ось яка, що жінки, слухайтеся своїх чоловіків. Ще одне коротеньке місце хотів би нагадати. Це буде Післання апостола Петра, 3 розділ. Перше Післання, 3 розділ. І спочатку, і трошки нижче. Так само дружини коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться, слово були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачить ваше побожне поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та не вішання золота або вбрання одеж, але захована людина серця в нетлінній лагідного і мовчазного духа,
що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. І знову звертаюся, знову говориться про покору, але тут ще про деякі речі говориться. Не просто про покору, каже, і ще й про прикрасу. Якщо ми про покору вже говорили, я думаю, що не варто вже вертатись до цього питання, там ще говориться, що каже, нехай вашою прикрасою буде не заплітання волосся, не найсучасніші, якщо на сучасний лад перевести, не найсучасніші зачіски, правда ж, не найдорогі, скажімо, люди, які роблять ці зачіски, не найдорожчі плаття, нехай це не буде пріоритетом твого життя. Я розумію, що якщо Господь дає можливість, дає фінанси, благословляє в усіх сферах життя, і в тому числі і фінансовому, ти абсолютно маєш повне право придбати, скажімо, якесь і дороге плаття. Але щоб пріоритетом твого життя не були ці речі, щоб ти не приділяла їм настільки багато уваги. Але що каже дорогоцінно перед Господом? Але захована людина серця в нетлінній лагідного і мовчазного духа. Хочу сказати, що, мабуть, наші сестри, вони нехай не ображаються, але це говорять абсолютно всі статистики в світі, що вони набагато більше говорять, ніж чоловіки. Набагато більше. І іноді, чому, наприклад, для чоловіків, є багато місць, які відносяться до чоловіків, як ми повинні любити свої дружини, я до цього ще трошки повернуся, але ж такого місця, щоб мовчазного духа, то для чоловіків я не знайшов, а от для жінок є таке місце. Значить, є така небезпека, є така можливість в цьому питанні мати якісь негаразди. Знаєш, буватимуть всякі моменти життя. Можливо, іноді Данік буде приходити з роботи втомлений. Я знаю, я так само працюю на роботі. Можливо, коли десь хтось на роботі йому спортить настрій. Можливо, щось не складеться, скажімо, на роботі. Можливо, в дорозі і так далі. Я розумію, що бувають різні моменти, різні ситуації життя. І ми не настільки ідеальні і досконалі, щоб ми все це просто відкидали, щоб воно нас не торкалось. Воно в якійсь мірі нас буде торкатись. В якійсь мірі, можливо, буде впливати на наш настрій, на нашу поведінку. І в такі моменти, якщо ти будеш бачити, що йому потрібна буде твоя підтримка, можливо, ця підтримка буде лише в тому, щоб просто прийти до нього, сісти і його обійняти. Можливо, просто сказати одне тепле слово, яке в якійсь мірі його розгрузить, коли він буде, можливо, не в найкращому психологічному стані. Тому що такі моменти бувають. І іноді, ви знаєте, буває так, що коли ось в такому стані приходять чоловіки, замість того, щоб зі своєї сторони зробити абсолютно все, щоб чоловіка розгрузити, щоб його привести в той стан, щоб він відчув, що він прийшов до любої дружини, яка його зрозуміє, яка прийме його таким, як він прийшов, яка готова сказати тепле слово, яка готова розділити навіть ту неприємність, яка трапилася в нього. Жінки, буває, забагато говорять. Настільки багато, що це іноді й дратує чоловіків. На превеликий жаль, можливо, це неприємно зовсім, не зовсім приємно говорити, але на превеликий жаль, так буває. Через це нехай дасть Господь тобі мудрості розуміти, коли сказати слово чи декілька слів, а коли просто потрібно помовчати. Є такі моменти, що просто потрібно помовчати. Ви знаєте, я хочу, щоб ти, Ірина, зрозуміла, що є різне мовчання. Мовчати потрібно тоді, коли справді це мовчання принесе благословіння і устрій у ваше життя. Тому що я пригадую один момент, коли один із наших служителів з Рівненщини на одному шлюбі, я знаю, що ті, хто сидять в цьому залі, багато хто пам'ятає те весілля, говорив про одну жінку мовчазного духа, тільки в кавичках мовчазного. Каже, щось не помирилися з чоловіком і просто перестало розмовляти. Чоловік до неї і так, вона не розмовляє, не відповідає ні на які питання. У нас на поліції дуже часто виключали світло. Я думаю, що Іринка прекрасно пам'ятає ці моменти. Всі, хто в залі сидить, були моменти, були якісь години, що
Виключали постійно там на годину, на дві чи на три там світло. І ось, каже, в той момент, як виключили світло, каже, він взяв лучину і ходить по хаті, каже, запалив я, і ходить, ніби щось шукає. А вона залізла на піч і мовчить. І що б він не питав, вона не відповідає. І каже, до такої міри вже домовчалася, що повна хата диму була, тому що чоловік з лучиною ходив там по хаті і все ніби то щось шукав. Вона, каже, вже не витримала, каже, що ти шукаєш? Він каже, вже знайшов те, що шукав, хотів, щоб ти заговорила. То я не хочу, щоб ти була такого мовчазного духу, щоб Господь дав тобі мудрості, щоб ти розуміла, коли потрібно сказати слово підтримки для чоловіка, а коли бачиш, можливо, його тяжкий, скажімо, стан, можливо, що він переживає нелегкі моменти свого життя, просто помовчати. Для того, щоб не дратувати, щоб це, скажімо, слово, яке ти хотіла б сказати, і воно, можливо, в твоїх грудях вже ось тут, воно вже готове вирватися з твоїх уст, щоб ти його притримала. Якщо ти не впевнена, що це слово принесе благословіння для вашої сім'ї. Добренько, ще хотів би, просто не буду читати, але згадаю ще одне місце із книги притчі. Пам'ятаєш, там є таке місце, це буде притчі... Приповісті Соломона, 12 розділ, 4 вірш, каже, що мудра жінка, вона являється вінцем або короною для свого чоловіка. Я вам хочу сказати, що від жінки дуже-дуже багато буде залежати, яке положення буде навіть серед людей, у церкві, серед якоїсь громади, серед друзів і знайомих буде мати чоловік. Від жінки дуже багато це залежить. Вона може бути короною для чоловіка, вона може бути такою жінкою, що ті друзі, які вас будуть оточувати, або церква, серед якої ви будете жити, якщо до цього часу і не так поважали твого чоловіка, то твоя поведінка, яка буде доповняти твого чоловіка, яка буде служити благословінням для нього, щоб з твоїх уст ніколи не виходили слова про свого чоловіка, щоб ти не шукала ніяких друзів собі, якщо щось не так складеться, щоб не бігла скоріше, не розказувала, що ось він зі мною і так поступив, тому що це ніколи не принесе благословення для вашого дому. Ти розумієш, що ти можеш своїми руками в іншому місці, каже Біблія, так само в книзі приповісти, своїми руками збудувати дім. Тобто ти можеш зробити атмосферу прекрасною в домі. Ти можеш, це не залежить, тобто не говориться про те, що саме про розстановку якусь, скажімо, меблі, там штори, дивани, де поставити, чи стола. І в цьому плані тобі Данік дасть, я думаю, зелене світло і благословитиме. Займайся і цією справою. Але ж устроять дом, це в більшості говориться про духовні речі, про атмосферу в домі. Ти будеш мати можливість цю атмосферу зробити, творити доброю, благословенною, прекрасною. Ти будеш мати, на превеликий жаль, є й таке місце, я його читати не буду, але ви знаєте це місце знову із книги приповісті Соломона, яке каже, що а сварлива жінка, якщо мудра жінка, вона будує свій дім, якщо мудра жінка, вона являється короною для свого чоловіка, тобто, скажімо, особливою частиною свого чоловіка, яка буде давати йому прекрасу і повагу серед людей, серед яких він буде, то сварлива жінка, на превеликий жаль, не хочеться такі слова говорити, але це біблійні слова, і мушу я їй сказати, каже, вона являється гниллю в костях. Ви розумієте, що є такі моменти, що, як я говорив, що дай Боже тобі мудрості, щоб ти знала, коли сказати слово. Тепле, приємне, прекрасне. Можливо, колись десь і зауваження дати. Так, ти маєш право, але сказати це так, щоб воно не зашкодило вашим відносинам, щоб воно послужило благословінням, щоб воно послужило для вашого єднання, щоб воно послужило для того, щоб ви розрішили ці проблеми, які, можливо, будуть виникати впродовж вашого життя. Тому що, знаєте, бувають моменти, коли жінка, вона готова капати день і ніч. Ось каже, так, як та водосточна труба. Вона капає, капає, капає. Нібито і не повишає голос, бо чоловіки, можливо, більш емоційні. Вони іноді можуть в емоціях своїх щось голосно висказати. І дружини починають плакати. Правда, жінка, можливо, має інший підхід. Вона може капати. Але знову ж таки, нехай Господь дасть тобі мудрості, щоб це не було в твоєму житті. Я ж кажу, якщо є якісь питання, якщо є якісь навіть зауваження, дай Боже тобі мудрості, те слово, яке принесе будування для вашої сім'ї і благословення. Я думаю, що часу я маю зовсім небагато, через те, думаю, для тебе поки достатньо. Хочу зачитати деякі місця для Даніка, як для чоловіка. Знову ми повертаємось до книги
Ефесян, до книги Ефесян, до того ж самого 5 розділу, 28 вірші каже так. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як Христос церкву. І зразу, я думаю, що ще одне місце зачитаю, це Колосянам 3.19. Колосянам 3.19. Колосянам 3.19. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. І звертаюся ще до того ж самого місця. Післання апостола Павла до Ефесян, 29 вірш, 5 розділ. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкви. На це місце я хотів би звернути на ці слова особливу увагу. Данік. Чоловіки повинні любити дружин своїх як власні тіла, або як Христос церкви. Ви знаєте, що я, коли готувався до цього служіння, я багато-багато місць переглядав. Я розумію, що я їх навіть половину зачитати не маю часу. Але ж я зауважив одну річ, що для жінки, якщо брати по кількості місць, то для неї написано більше про покору і так далі. Для чоловіків по кількості місць, можливо, трошки менше написано, але ці місця настільки глибокі, що я починаю розуміти, що якби воно навіть було записано одне, це місце писання, що чоловіки повинні любити так, як Христос церкву, а як Христос церкву, каже, що він віддав себе за неї. Я не знаю, чи можна ще пояснити більше і глибше. Я не знаю, чи може знайдеться яка людина, яка може ще більш детально розказати за ці слова, як вони вже настільки ясно і ярко написані. Як Христос церкву, як Христос церкву. Він каже, віддав себе за неї. Це величезна любов. Це та любов, про яку ми говорили на самому початку. Це та любов, яка жертвує. Це та любов, яка прощає. Це та любов, яка не дивиться на зовнішність. Це та любов, яка, незважаючи на обставини життя, продовжує любити. Це та любов, яка не любить лише тоді, коли ти мене слухаєш. Вчора не послухала, завтра любити не буду. Ні, це не та любов. Я хочу сказати, що так, жінці не дано право не слухатися чи не коритися чоловікові, але ж чоловікові не дано право розлюбити свою дружину. Ви розумієте, що Христос церкву полюбив так, що віддав себе за неї. Дані, це що значить? І мало того, Біблія говорить, що він нас полюбив коли? Коли ми були прекрасні, коли ми були слухняні, коли ми служили Господу. Ні, каже, він віддав своє життя за нас тоді, коли ми були грішні, коли ми були в гріхах, коли ми відступили від нього. І ось таких нас Господь полюбив. Так, однозначно, він, відкупивши нас своєю кров'ю, дарує нам нове життя, але ж любов не залежить від того, які ми. Бог не перестає нас любити. Не перестає нас любити. Ви розумієте, наприклад, навіть на прикладі дітей, коли батьки люблять своїх дітей. Певно, що для батьків дуже приємно, коли діти їх слухаються. Певно, що чоловікові буде дані тобі приємно, коли жінка буде коритися і слухатися, коли вона буде вінцем на твоїй голові, коли вона буде благословенням у твоєму домі. Але ж це не значить, що ти її маєш любити лише тоді, коли вона виконала все те, що ти бажав, що ти від неї очікував. Ми розуміємо, що батьки люблять дітей завжди. Їм дуже приємно, коли вони їх слухаються. І, можливо, коли не слухаються, вони їх карають. Так карають.
Але це не значить, що тато і мама перестає любити дитину. Вона її любить до останнього свого подиху життя. І якщо навіть дитина не така, якщо вона десь спіткнулася, впала, якщо вона пішла навіть не на ту дорогу, батьки до останнього свого подиху життя готові віддати своє життя. Вони моляться, вони плачуть, вони кричать до Господа, вони продовжують любити дитину. Це значить, що і нам, чоловікам, так само дано не просто право, а обов'язок любити своїх дружин так, як Христос полюбив церкву. І, мабуть, останнє місце, яке я для Данька ще хочу зачитати, це Петра так само, 3 розділ, 7 віршик. 1 Петра, 3 розділ, 7 віршик. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною. І виявляйте їм честь, бо й вони є співпадкоємці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Чоловіки, так само живіть за розумом. І основні слова, знову ж таки, я хотів би звернути увагу, щоб не спинялися ваші молитви. Данік, це буде дуже багато залежати від атмосфери вашої сім'ї, від того, наскільки ти будеш близько з Господом так само. Каже, живіть за розумом. Так, знову ж таки, я вертаюся до того моменту, коли говорив для Ірини, те саме скажу для тебе. Будуть всякі моменти життя. Я знаю, що ми недосконалі люди. Я знаю, що ми люди, які дуже часто готові помилятися. Дай Боже вам всіх помилок в житті як можна менше, або й зовсім ні. Я тільки за те. Але ми далеко недосконалі люди. І будуть такі моменти, що, можливо, десь потрібно бути і дати зауваження, десь просто вислухати, десь просто не звернути увагу на деякі речі. Каже, живіть так само за розумом. Тобто, щоб ваша поведінка, ваше життя було розумним в Божих очах, не в моїх очах. Мені здається, що це розумно, правильно. Але як на ці речі буде дивитися Господь? Живіть за розумом з вашими жінками. Для чого? Та тому, що ви будете щодня схиляти свої коліна, піднімати свої руки до Господа. Ви будете як священники в своїх домах особисто. Ти, Дані, будеш як священник в своєму домі. Тобі Господь дав це право піднімати свої руки до Господа і просити Божого благословіння для свого дому, для себе, для діточок, якщо Господь дарує, для жінки своєї. І якщо на серці буде неспокій, якщо ти десь не витримав, якщо ти поступив нерозумно, нерозсудливо своєю жінкою, ти розумієш, що твоєї молитви може просто не бути. Можливо, ти по інерції схилиш коліна, можливо, ти скажеш декілька фраз, але ти просто відчуєш, що цю молитву не прийняв Господь. Це дуже важливо. Схилятися на коліна і відчувати, що немає причини, перешкоди, щоб моя молитва досягнула неба. Немає причини. Я абсолютно свобідний, я абсолютно чистий, я абсолютно в прекрасних відносинах. І коли я схиляю свої коліна, я знаю, що моя молитва буде почута Господом. Нехай дасть тобі Господь мудрості для цього. Ми наближаємося до кінця, але я хотів би ще зачитати для вас обох, це вже так, як для майбутньої сім'ї одне місце. Місце, на мій погляд, дуже і дуже важливе. Я не знаю, як хто до нього відноситься, але я відношуся до нього дуже серйозно. Це перше післання до Коринтян, 7 розділ, із 3 по 5 віршики. Нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так же само і чоловікові дружина. Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік, так само і чоловік, не володіє над тілом своїм, але дружина. І далі. Не вхиляйтеся одне від одного, хіба що дочасно, за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушував вашим нестриманням. Хочу сказати, що є речі, можливо, які в загальних служіннях не скажеш на проповіді, можливо, в бесідах із сім'ями, з молодими парами, з сестрами, братами окремо. Але ж це служіння, яке ми маємо сьогодні, це шлюбне наставлення. Я думаю, що я просто не маю права не зачитати це місце. Чому? На превеликий жаль, хочу сказати, навіть
За досвідом мого життя в служінні церкви, хочу сказати, що це дуже важливе питання, життя інтимне. І я хочу сказати, що якщо ви хочете мати мир, злагоду і благословення в своїй сім'ї, дослухайтеся до того, що апостол Павло залишив для коринтян, каже, нехай віддає чоловік своїй дружині потрібну любов, так само і чоловікові дружина. Дружина не володіє над тілом своїм, але чоловік, так само і чоловік не володіє над тілом своїм, але дружина. Розумієте, на превеликий жаль, останнього часу, навіть серед пар християнських, навіть в церкві, це біда велика, починає цим питанням торгувати. І якщо, тоді. Нехай у вас так ніколи не буде. Це дуже серйозне питання. Якщо ви будете так робити, якщо ви будете торгувати, якщо, скажімо, ти мені дозволиш купити те і те, тоді буде розмова. Якщо ти дозволиш мені поїхати, скажімо, на рибалку на 3 дні з друзями, тоді буде інше питання. Так, не підходь. Нехай у вас ніколи цього не буде. Тому що сатана дуже близько ходить біля молодих пар, які не дослухаються до порад Божого Слова. Це є дуже серйозні речі. Мало того, апостол каже, Павло, не вхиляйтесь одне від одного, хіба що дочасно, за згодою, щоб бути в пості та молитві, та й сходьтеся знову докупи. Це Боже, скажімо, Божа порада. Апостол Павло радить. В Божому Слові радить для нас, чоловіків і жінок. Тому що він прекрасно знає характер жінок-чоловіків, він прекрасно знає сімейні відносини, він організував церкви, він ходив, він працював з народом, він бачив ці проблеми. І я не думаю, що він просто випадково це записав. Він розумів, що ця проблема іноді приносить великий розлад навіть в церквах. Ще раз повторююсь, ніколи не торгуйте тими речами. Пам'ятаєте, що каже, чоловік не володіє своїм тілом, але дружина так само, і дружина не володіє, але чоловік. Ви пам'ятаєте те, що вас Бог поєднав, і ви тепер вже не двоє, але одне тіло. Нехай Господь вас благословить, нехай вам дасть мудрості в цьому питанні, щоб і в цьому питанні у вас була абсолютна повна гармонія. І так ми йдемо. Наближаємось до кінця, я не буду більш затримувати часу, хотів би задати вам деякі питання, дуже коротенькі. Вислухавши ось ті поради, я знаю, що це далеко не все, що можна було зачитати, але, думаю, не буду більше забирати вашого часу. Вислухавши ці поради, чи згідні ви прийняти ось те все, що я зачитав, що я сказав із Слова Господнього, чи ви згідні прийняти ось цей шлюб на тих умовах, на яких я вам порадив, на яких радить Боже Слово. Тому що це не моє Слово, це Слово від Господа. Воно є дуже важливе, дуже сильне, воно має ціну, воно має значення в вашому житті. І якщо ви його дотримуєтесь, воно буде благословенням для вас. І якщо ви згідні прийняти ці умови у вашому шлюбі, то тоді скажіть своє слово так. В першу чергу для Даніка, ти згідний прийняти всі ці умови, які я зачитав для тебе? Не забагато від тебе вимагає Боже Слово. Згідний з цими всіма умовами? Так. Слава Богу! Тепер моє звернення до Ірини. Іринко, ти згідна? Я тобі трошки більше говорив, тому що вже час нас піджимає. Я для Даніка чуть менше сказав, як можна було. Для тебе трошки більше говорив, але я думаю, ти не ображаєшся. Ти розумієш, що це не від себе я говорив, а з Божого Слова. Ти згідна на таких умовах прийняти ось цей шлюб. Слава Богу! Добренько, тепер ми будемо йти до молитви. Якщо ви згідні, в знак вашої згоди перед молитвою, перед тим, коли ми будемо схилятись коліна, подайте свої праві руки. Це буде знак для всіх, хто є в залі перед Господом, що ви можеш дати букета, щоб трошки потримали, якщо він мішає. Якщо ні, то так. Підніміться, це буде можливо для відео, для фото, хто буде фотографувати, трошки потримайте. Це буде знак того, що ви згідні прийняти умови, які Господь сьогодні через мої уста для вас передав. Всі справились з фото, з відео. Добренько, тоді можете опускати свої руки. Тепер в мене буде прохання. Ви трошечки
підійдете вперед. І коли ми будемо схиляти коліна, ви повернетесь одне до другого лицем, але чуть-чуть вперед, щоб я міг зайти з тої сторони. Добренько. Ми будемо йти до молитви. Ми будемо благословляти цю пару. Будемо говорити перед Господом ці слова, які ми хотіли би сказати перед Господом, щоб Господь благословив цю пару. І так, порядок молитви нашої буде такий. Спочатку, Владіку, у нас ззаді тебе мікрофон будеш давати. Спочатку буде молитися Данік. Після того, як помолиться Данік, помолиться Ірина. Після Ірини помолиться тьотя Ірини, це Люба. Тому що, на превеликий жаль, батьки не з нами, але я вірю, що, можливо, вони навіть нас на онлайн дивляться. Через те ми їм передаємо вітання. Ми розуміємо, що ви з нами, ми розуміємо, що ви молитесь так само, як і ми, і будете ще з більшим і щирішим серцем, мабуть, як ми, тому що це ваші діти. Благословінь вам. Я знаю, що Господь почує і вашу молитву, якщо ви разом з нами зараз будете схилятися. І нашу так само Господь, я вірю, почує. Після того помолиться Люба, це тьотя Ірини, і після того помолиться Володимир Леонідович, не ховайся, тому що тата немає, будеш ти як брат звершувати молитву. Після того, як помолиться Володимир Леонідович, ми коротенько всі, як громада, як родина, підтримуємо молитву коротенько, і після того я звершу молитву із рукопокладанням. Ви схиляйте коліна, ми всі піднімаємося на наші ноги. Перший молиться Данік, і потім по черзі, як я вже говорив. Господь, я благодарен, что я могу сейчас с Ириной стоять перед Твоим лицом. Я благодарю Тебя за то, что Ты собрал всех этих людей сегодня в этот день. И я благодарю Тебя, что мы в безопасности перед Твоим присутствием. Спасибо Тебе, Господь, за Ирину. Спасибо Тебе, Господь, за то, что мы имеем замечательную возможность в мире и спокойствии прославлять Тебя, благодарить Тебя. И мы можем сейчас сказать, приди в нашу жизнь здесь, в этом безопасном месте. Я благодарю Тебя за это. Я также хочу попросить у Тебя, Господь, мудрости и благословения на наш брак с Ириной. Ты можешь это сделать. Ты, как никто другой, вел нас к сегодняшнему дню. Ты сделал это так замечательно, как никто другой. И я не мог даже вообразить себе, что получилось бы. Я прошу, чтобы Твое присутствие было на каждом этапе, и чтобы Твое присутствие было в каждом действии и во всем, что будет следовать нашей жизни. Прошу, благослови наших родителей, прошу, благослови людей, которые будут появляться в нашей жизни, и благослови нас на всю оставшуюся жизнь. Я за все Тебя благодарю и прославляю. Аминь. Господи Боже мій, я нині пристала перед величим Твоїм. І дякую, благодарю Тебе за Твою любов, за милість, за охорону в житті, Ісус. Дякую Тобі, що ми маємо цей день, Ісус, що ми можемо стояти тут. Господи, поблагослови нас, Ісус, дорогий. Поблагослови на нас, на наше життя, майбутнє, Ісус. Дякую Тобі, Ісус, за Даніка, що Ти мені його подарував, Ісус. Я дякую Тобі за все, Боже. Дякую Тобі за мирне небо над нашими головами. Ти бачиш з Україну, Господи. Яви свою милість, Ісус, пошли мир. Ти бачиш там наших батьків, я Тебе прошу, збережи їх там, Ісус, дорогий. Та щоб вони ще жили довгі роки, Господи, щоб були з нами. Я дякую Тобі за все, Ісус. Дякую Тобі за мою родину, яка зараз зі мною, Господи. Поблагослови їх всіх. Я Тебе прошу, Ісус, поблагослови нас на наше майбутнє життя. Поблагослови нас з дітками, Ісуса. Та щоб ми служили Тобі, щоб ми жили з Тобою. За все Тобі хвалиться слава, як Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Боже святий, в цей час я схиляю своє серце перед Тобою. Я дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви, що Ти виходиш нам на зустріч, що Ти допомагаєш нам, Боже, слава Тобі. Я дякую Тобі, Господи, за цей день. Я дякую Тобі за Іринку, Боже, за мою племінницю, що я її бачу сьогодні перед Тобою і своїм нареченим Даніком. Слава Тобі, Господи, я дякую Тобі, що Ти зберіг її, що вона з дитинства з Тобою, що диявол не похитнув її, Боже мій, і віра її
не похитнулася, Боже, слава Тобі, мій любящий Христос. Я прошу Тебе, благослови їх сімейне життя. Вони йдуть на відому дорогу, Господи. Я хочу, щоб Ти їх супроводжував, щоб Ти був зіркою їхньою, щоб вони, Господи, тільки Тебе бачили. Боже, мій милосердний, я прошу Тебе, дай їм Твою любов один до одного, дай їм порозуміння, дай їм єдність Твою, Господи, дай, щоб вони розуміли, що, Господи, всі проблеми рішаються на колінах. Боже, благослови їх, щоб вони разом склоняли коліна, разом читали Слово Твоє. Боже, благослови їх і в духовно. Боже, благослови їх, щоб вони не мали недостатку ніякого. Нехай Твоя милість буде з ними, і Твоє благословіння, Господи, супроводжує їх. І дай їм любити Тебе, Боже, всім серцем. Дай їм пам'ятати, що Ти єдиний, який допомагаєш і вирішуєш всі проблеми. Тобі нехай буде слава за все повіки. Амінь. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі, Ісус, за цей час, Господь, за цей день, який Ти нам подарував, Господь, за сонце, яке зійшло над нашими головами, Господь, в мирі і в спокій, Господь, ми є перед Тобою, Господь. Слава Тобі, Господь, подяка за все наш, Ісус. Ми є в домі Твоєму, Господь, і, Господь, просимо благословіння Твого, Господь, на Даніка і Ірину, Господи. Ми Тебе просимо, наш милосердний Боже, благословити їх, Ісус, дарами неба і землі, Ісус. Господи, оберігайте їх від всякої хвороби, Господь, які є в цьому світі, Господь. Від злих, недобрих людей, Господь, збережи. Хай Твоя присутність буде в їхньому житті, Господь. Хай Твоє ім'я, Господи, буде, Господи, прославлено, Ісус. Через їхнє життя, Господь, щоб вони були світлом і сіллю для окружаючих. Господь, ми Тебе просимо і молимо, Боже. Хай вони, Господь, не відходять від істини Твоєї, Господи. Хай вони, Господь, завжди будуть з Тобою, а Ти будеш для них опорою в їхньому житті. Господи, благословити їх. Ми Тебе щиро просимо, молимо. Господи, цей день надалі благослови. Доручаємо все в Твої святі руки, наш милосердний Боже. Прибудь з нами всіма, Господь, і благослови нас. Тобі від нас за все хай буде слава навіки. Амінь. Брати і сестри, зараз всі давайте звершимо молитву, після чого я буду молитися над молодими. Милосердний Господь, великий Боже, ми пристали перед Тобою, халілуя Тобі, Господи. У цей особливий день, Господь, пристали перед Тобою, Господи, Ірина і Дані, Господь, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що цей день настав у їхнім житті, Боже, я дякую Тобі, що Ти поєднав, Господи, їхні дороги. Милосердний Спасителю, я прошу Тебе, Господи, благослови Твоїми благословіннями цю пару, Господь. Я вірю, що поєднав їх Ти Твоєю сильною, могутньою, любячою рукою. Боже мій, я вірю, що Ти, Господи, їхнім серцям дарував цю іскорку любові, а тепер нехай вона не просто не згасне, нехай вона, Господи, переростає в полум'я любові, галілуя Тобі, Господь, щоб вони настільки сильно полюбили один одного, Господь, щоб вони, Господи, могли прощати, покривати один одного, щоб вони могли бути радістю і благословінням один для одного. Господи, я прошу Тебе, Небесний Батько, благословити їх благословіннями з неба, Господь, духовними благословіннями, Боже, даруй їхньому серцю співчуття, Господь, один до одного. Даруй їм, Господи, бачити сиріт і вдів, коли даруєш фінансове благополуччя для їхнього дому, про що я молю Тебе благословити, Господи, джерелами нижніми і верхніми, Господи, і нехай Твої руки супроводжують їх, Господь,
Господь, повсіднє життя даруй їм, Господи, прожити довго, щасливо і благословенно, Господь. Нехай Твої руки опустяться на них, Господь. А я як раб Твій лише, Господи, молю Тебе, покладаючи свої руки, але вірю, що Ти опускаєш свої руки на них, і Твої благословіння будуть супроводжувати їх. Боже, бережити їх від всякого рода гріха і зла, від злих і недобрих людей і компаній, Господь. Благословити їх, Господи, духовно і фізично. Благослови, Господи, збережити їх від всяких страшних хвороб, які лютують в цьому світі. Господь, коли даруєш Ти їм діток, нехай ці дітки будуть радістю для них і благословінням, а славою для Тебе. Алілуя Тобі, Господь. Ми все це просимо і молимо в ім'я Ісуса Христа. І, Господи, я знаю, що Ти набагато більше благословиш їх, ніж ми просили, тому що Ти Бог любові. Тобі слава, Тобі честь, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Вставайте. Ви можете присісти всі. Вже помагає. Вже розпочав роботу. Молодець. Добренько, в мене ще є одне коротеньке слово до вас. До вас, як вже до чоловіка і до жінки практично. І так, будьте уважні. Це слово дуже коротенько. Це буде Євангеліє від Матвія. 19 розділ, з 3 вірша й нижче. І підійшли фарисеї до нього, і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. І він відповів і сказав, тобто це до Христа підійшли. І сказав, чи не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою. І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. І так, дорогі Ірина і Данік, я залишаю вам слово, слово від Господа, слово Ісуса Христа, яке Він сказав. А сказав Він ось такі слова, повторю їх. Тому-то немає вже двох, але тіло одне. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. На превеликий жаль, в теперішньому світі, навіть в християнському світі, ну, не знаю, чи можна цей світ назвати християнським, якщо, на превеликий жаль, трапляється таке в церквах. Не підійшли характером, не виправдав моїх сподівань. Зійшовся. Так бути не має. Ісус Христос сказав чітко і ясно, що Бог спарував, те людина нехай не розлучить. Нехай вас Господь благословить, щоб те, що сьогодні вас Бог поєднав, це було назавжди, до останнього подиху життя. Вже немає двох. Ви одне тіло в Христі Ісусі. Якщо ви згідні з такими умовами, що людина не має права розлучуватись те, що... Ви вірите, що вас Бог поєднав сьогодні? Вірите? Голосніше, бо я бачу, не впевнені. Так, слава Богу. Якщо ви вірите, що Бог вас поєднав, то ви повинні так само прийняти і віру, і те, що Христос сказав далі. Людина нехай не розлучує. Згідні з цим. Благослови вас Господь. Тепер я знаю, що у них є ще бажання звершити одну процедуру. Ця процедура буде як видимим знаком для людей, серед яких вони будуть. На роботах, можливо, чи ще десь інше, що вони вже є одружені люди. Вони мають весільні кільця і мають бажання обмінятися кільцями. Ви можете це зробити зараз. Вгадав Данік з розміром, Ірина? Точно? А Ірина?
Ну, вже щось спільне маєте. Добренько. А тепер чуть-чуть вперед. Я не хочу для відео знову забирати, скажімо, ваших лиць. Дайте один одному свої праві руки ще зараз. І дозвольте мені віднині, після того, як ми абсолютно все зробили по Божому Слову, об'явити, що віднині Данік являється законним чоловіком Ірини. І, відповідно, Ірина являється законною дружиною для Даніка. Отож, щасливого сімейного плавання. Будьте благословені. Дякую. Ну, я думаю, що я, оскільки найближче до вас, маю першочергове право вас привітати з тим, а після мене дружок, дружка можуть, і вся родина можете прийти привітати. Ще раз Божих вам благословінь, я вам дуже багато вже наговорив, сьогодні вже більше говорити не буду. Єдине, що хочу сказати, йдіть з Господом. І якщо з Господом, то Господь дарує вам абсолютно пройти всі життєві перешкоди, які б вони в вас не траплялися. З Господом все можливо. Каже, що все можу для тебе, скажу це більш рідніше для тебе, все можу в укріпляючим мене Господі. Благослови вас Господь. Хай вас Бог благословить. Ну, племінничко, Божих благословінь тобі. Хай Господь завжди буде з вами і благословляє ваше